Воскресіння Христове, греко-католицька парафія Петра і Павла, села Нижні Ворота, розпочала зустрічати ще до опівночі, зібравшись на воскресну пасхальну утренню. Особливо цього свята чекали діти. Пасха – це коли Ісуса поклали на хрест і його розіп'яли. А потім його поклали у печеру поховати. А потім на третій день він був воскрес. У мене є у кошику пасочка. А ще? Ще перерахуй, що я в кошику. Полуничка, зайчик, яєчко і покрашені яєчка, і білі яєчка. Я чекав Пасху, щоб з мамою пекти Пасху і красити яйця. А що це за свято? Як ти його розумієш? Це свято означає, щоб Ісус Христос воскрес із мертвих. Чекаю радість, щастя, мир, перемогу. Вранці парафія продовжила святкувати Воскресіння, прийшовши на святу літургію. На літургії традиційно молилися і за українських військових. Особливо болить серце тих матерів, діти, яких на війні, і це мені зараз є зовсім непросто, так як вже третій рік мій син святкує на війні. Водночас радість воскреслого Христа, тож йдемо дорогою добра, тому що Великдень – це є перемога, добра над злом. Ніхто не вкраде від нас цієї радості, велично святкуємо і тішимося воскреслому Христу. Перша греко-католицька парафія Петра і Павла села Нижні Ворота святкує Великдень за григоріанським календарем, на який перейшли торік, провівши голосування. В нашій громаді приблизно до 300 парафіян. Всі було у нас опитування на перехід на григоріанський календар. Два рази всі одноголосно проголосували. Хотіли зустріти Воскресіння Ісуса Христа разом з усім світом. Я народилася тут в Нижніх Воротах, живу вже, напевно, десь 29 років в Чеській Республіці. Тепер я дуже рада, що я можу святкувати разом з батьками і з України, своїми родичами, також Пасху в одинаковому терміну. Благословляється й освячується ця пожива благодаттю попри Святого Духа і окропленням цієї свяченої води. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Цього року ми такий в особливий спосіб святкуємо праздник Воскресіння за новим стилем, за новим календарем, григоріанським календарем, на який наша парафія перейшла одноголосно. Перший раз святкуємо вже Пасху Христову з усім католицьким світом і з Святішим Отцем. Дякуємо милосердному Господу за цей дар такого спасіння для кожного з нас. Дійсно, наші серця є наповнені радістю, радістю воскреслого Христа. І дякуємо нашим Збройним силам, які так само
забезпечують наш той спокій, мир. І так само віримо, що як Христос приніс перемогу, так само Він принесе перемогу для нашого українського народу у цій такій кривавій, страшній війні. І що дійсно Христос дарує нам мир і ту перемогу, за яку ми сьогодні і завжди просимо в Нього. Цьогоріч освятили близько 100 кошиків. Приблизно стільки ж, як і в попередні роки.